Це от сорт Спартан. Тобто це теж ранньо середній сорт. Він іде трошки пізніше за дюк. Мабуть, якщо у нас в умовах Київщини дюк дає першу ягоду десь 15-20 червня, то от Спартан десь 20-25 червня. Тобто на тиждень він пізніше після дюка. Як і дюк, він ранній, він солодкий, і перевага його, наприклад, трошки над дюком, це дійсно дуже дружно достигає ягода. Тобто всю ягоду можна за 2-3 підходи зібрати. Коли з дюком може бути 4-5 різних підходи. Він у нас сильно рослий сорт, дає велику кількість пагонів, і, як ми бачимо, на відміну від тих сортів, дуже в нього багато другорядних гілочок. Тобто він просто усіяний цими гілочками. Тобто він загущений, і от щоб відбулося в нас дружніше достигання, ми якраз стараємося на цьому сорті трошки зменшити кількість оцих гілочок другого порядку. Почнемо ми обрізку тут, як і завжди, з низу. Тобто в мене є дві гілочки, хоч вони і чудові, видно, що вони молоді, вони мають багато ягоди. Тобто ми можемо або залишити, зібрати ягоду і видалити її в наступному році, або таки зробити по-правильному і видалити її в цьому році, бо вона однозначно нагрузиться і однозначно вилежатися при землі. Якщо нам жалко і ми такі вирішили її залишати, то давайте хоча б ми її видалимо в два рази. Тобто вона менш нагрузиться, менш ляже. Тобто це якщо ми лишаємо. Я ж цю гілку видалю, але видалю не повністю, а я її просто переведу на сильні вертикальні пагони. Все. Далі бачимо, що ось якась відломана, викидаємо її. І стараємося низ, так само, тобто правилом ми притримуємося, 30-40 см, щоб убрати ці дрібні пагони, щоб їх в нас не було. Видаляємо мілочовкою, якщо вона є, якщо її потрібно. І фактично знизу ми покінчили. Зараз ми маємо старий гілок. Одна, мабуть, це теж стара, дві-три. Це гілки, яким двох-трьох, яким десь вони у нас трьохрічні. І оце гілочки. Оцей пагін, це, до речі, приріст цього року. Тобто це з весни. І от за один сезон гілочка в нас більше метру виросла. Ну і тепер саме страшне в цьому кущу, що, чесно, я дуже не люблю, оцю обрізку, це от середина. Однозначно її такою лишати не можна. Дуже багато, тобто сонце не буде проходити всередину куща, сонце в нас не буде вітер продуватися, ну і може провокувати проблеми. Того тут нам однозначно потрібно серединку прорядити. Тобто, якщо не вирізати, то прорядити. Тобто ми просто починаємо в такому якби шахматному порядку. Воно, мабуть, не дуже видно. Із-за кількості гілок. Тобто пагони, які в нас ростуть одна на одну, ми їх трошки удаляємо. І тепер подивимося, що в нас з старою гілкою. Її можна як видалити, так і залишити. Чому як видалити, так і залишити? Якщо ми видалимо, це буде правильно в тому плані, що ми будемо провокувати приріст пагонів нових, але цей сорт у нас і так чудово пагони дає. Єдине, що можна подивитися, вона, мабуть, пустила десь більш молодіший пагон і її просто перевести. Тобто, глянувши все на верхушку, ми бачимо, що ця частина, вона вже стара. Оця вже стара. Тобто, ми її просто-напросто зараз ось таку зробимо. Переведемо.
Тобто видно, що вона така зморщена. І так само ці старі гілочки можна прибрати. Ось ця дуже дрібна. Все. Тобто, як на мене, сильно відрізняється від того, що було і що стало. Тобто, в нас серединка провітрюється, доступ сонця є, старі гілки ми прибрали, лежачих немає, дрібних теж немає. Ну, я вважаю, що на цьому обрізку цього куща в такому його стані, хочу наголосити, що я маю на увазі. Маю на увазі те, що він здоровий, цей кущ. Тобто він видно, що він отримує всі поживні речовини, тобто він має чудовий приріст за один рік. Його залишити. Якби він не доотримував поживні речовини, пагони були б менші, і тоді, можливо, нам треба було б різко провести ще більш інтенсивнішу, так як в куща немає тої сили, щоб витягнути ту кількість ягоди. Ну, це все.